В мікрорайоні Доси на стадіоні «Сокіл» відтепер встановлено новий спортивний майданчик. Споруда збудована на кошти уманчан та гостей міста, які працівники благодійного фонду «Воля» збирали майже протягом року. І сьогодні ми тут для того, щоб звітуватися про нашу акцію по збору благодійних коштів на встановлення спортивного майданчика для уманчан. Ця акція була розпочата у серпні минулого року під час благодійної виставки фотографій «Благодійність крізь призму об'єктиву». Жертвували і уманчани гроші, і гості міста, тому що тривалий час, завдяки сприянню Івану Семеновичу Косенко, виставка ця знаходилася у Софіївці. Вдалося зібрати 12 тисяч. Планувалося набагато більше. Ми хотіли зібрати 45 тисяч і встановити великий майданчик. Але, на жаль, це наш такий перший досвід публічного фандрайзингу і те, що нам вдалося. Потім ще до березня місяця, вже 2016 року, ми сподівалися все-таки акумулювати ці кошти і встановити великий майданчик. Хочеться подякувати всім, хто прийняв участь. Дякую за сприяння міській владі, яка допомагала нам проводити цю акцію, допомогла нам з'ясувати ось разом з Владиславом Геннадійовичем це місце, так, щоб поставити майданчик, щоб всі уманчани мали до нього доступ. Вартість спортивного майданчику склала 16,5 тисяч гривень. Разом із представниками місцевої влади та спортивної громади міста було вирішено встановити споруду в одному з найбільших мікрорайонів міста і таким чином доповнити загальноміський спортивний комплекс. Этот майданчик появился не просто так от спонтанно. Ми його обдумали, де поставити, як поставити. Ми искали місце і знайшли, що здесь очень много проходить людей. Здесь пятая школа, здесь у нас занимается больше 200 человек, спортсменов, футболистов и легкоатлетов. По-видимому, он будет использоваться и дальше, и любой может прийти и позаниматься, закалиться или развивать силу, в общем, короче, для физического развития. Умань – місто молодіжне та спортивне, тому розширення мережі спортивних майданчиків та залучення до здорового способу життя якомога більшої кількості населення – справа важлива і корисна. Розвиток спорту – це необхідна складова розвитку європейського міста. Я сподіваюся, що цей проєкт спільно буде ще продовжуватися, що майданчик буде розширюватися, принаймні їх буде створено ще більше. Міська влада всіляко буде підтримувати проєкти не тільки по створенню майданчиків, а взагалі по розвитку здорового способу життя і спорту в нашому місті. Це значима подія і, повторююсь, напевно, що вдячні благодійному фонду «Волі», вдячні Владиславу Геннадійовичу і всім небайдужим громадянам, які долучилися до цього проєкту. Присутні на відкритті спортивного майданчика висловили переконання, що зроблена спільно гарна справа принесе лише користь уманчанам та розвиватиме спорт у нашому місті.